Це совиня Чарлі – логотип, символ і талісман кінофестивалю. Children Кінофест – щорічний міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків. Кінофестиваль представляє як найновіші європейські стрічки, так і світову кінокласику. Думаю, що вона буде дуже цікавою, вона буде змістовною, вона буде давати багато позитивних емоцій. Вносити в наше життя, в наше суспільство, буде виховувати наших дітей на кращих традиціях. Як зазначили представники кінофестивалю, усі сеанси будуть безкоштовними. Реєстрація на безкоштовні покази фільмів відкривається 20 травня. В тому році у нас була практика, коли нас приїжджали з області, з районів діти відповідно. В першу чергу ми надаємо, скажімо, запрошуємо на перегляди дітей, які соціально незахищені. Це і дітки з вадами, і дітки-сироти. Нам би хотілося бачити в першу чергу, тому ми відповідно звертаємося до благодійних фондів, до громадських організацій. Будь ласка, зв'яжіться з нами і відповідно зареєструйте групи діток на перегляд. З 27 по 5 червня відбудеться Children Кінофест. Всі сеанси, а він буде тільки один в день, це буде 10 година. В тому році у нас було 2 сеанси, в цьому році, відповідно, тільки один сеанс на 10 годину. Усі представлені фільми є учасниками конкурсної програми Children Кінофесту. На вході до кінозалу кожен глядач отримає бюлетень для голосування. Після перегляду необхідно оцінити фільм та передати заповнений бюлетень співробітнику фестивалю на вході із залу. Тобто кожен маленький глядач вирішуватиме долю кожного учаснику кінофестивалю. Результати голосування будуть підраховані 5 червня. Фільм-переможець буде оголошений того ж дня о 17:00 на святковій церемонії закриття фестивалю Children Кінофест у Києві. У Житомирі кінофест відбудеться у кінотеатрі «Україна». Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.